Попередньо перед засіданням до Хмельницького міськрайонного суду надійшла заява від сторони захисту, від адвоката, про те, що він не зможе з'явитися у засідання, тому що складна епідеміологічна ситуація. Ну, це є його громадянським правом. Окрім того, під час відкладення засідання було відкладено ще з тих міркувань, що не з'явилися і інші учасники, було ще розглянуто клопотання сторони обвинувачення. В клопотанні йшлося про продовження запобіжного заходу підсудному, і в результаті запобіжний захід було продовжено до 15 травня поточного року.